60 питань на порядку денному, у залі 29 депутатів. У Хусті відбулася чергова передбюджетна сесія. У нас була невелика перерва в сесійний період, тому що ми дали можливість депутатам попрацювати в своїх округах і самі працювали над бюджетом, над поповненням бюджету. І в цьому місяці в нас сесія передбюджетна, така проміжкова, основна сесія, де будуть кошти, які є від продажу земельних ділянок, які є від понадпланові надходження у наш бюджет, буде в кінці місяця. Депутати на засіданні зосередили увагу на бюджетних та земельних питаннях, прийняли субвенцію з обласного бюджету та внесли зміни до певних програм громади. Це цільові кошти, вони спрямовані на покращення ситуації з поводженням з твердими побутовими відходами. Відповідно, планується забезпечити нашу Хустську територіальну громаду відповідними сміттєвими баками і урнами, щоб покращити ситуацію, відповідно передбачити можливість в тому числі сортування, роздрібного збирання сміття. Також було внесено зміни до програми благоустрою Хустської громади, яка дає можливість нам провести роботи у вигляді прочистки місцевих річок, оскільки вже багато років у нас зараз є проблема із тим, що річки стають повноводними, виходять за береги, відповідно руйнують дорожнє покриття, і маємо на меті провести розчистку русоданих річок. Працівниками комунальних служб планується вже з наступних тижнів проводити роботи в сільських населених пунктах за профілювання дорожнього покриття, оскільки своїми силами хотів би зазначити, оскільки вже на протязі довгого часу роботи в старостинських округах не проводились, і питання дуже актуальне напередодні зимового періоду. Розглянули також питання щодо відпочинку обдарованої молоді, підвищення ефективності роботи патрульної поліції, підтримки комунальних підприємств та програми економічного і соціального розвитку Хустської громади. Значну увагу приділили і земельним рішенням. Що стосувалося земельних питань і майна, це теж блок питань, які розглядалися заяви громадян, підприємств. І в тому числі в цьому місяці у нас були на аукціоні продані земельні ділянки, де ми залучили в міський бюджет біля 3 мільйонів гривень. Це відбувалося прозоро, мали можливість приймати участь всі громадяни України, хто має право приймати участь у відвертих, відкритих торгах. І в нас ще є в перспективі ще пропозиції, де буде для поповнення бюджету будуть виставлятися ділянки на аукціон. Тому це, що стосувалося земельних питань і блоку майнових питань. Ухвалили депутати також ряд питань, що стосувалися надання матеріальної виплати військовим та сім'ям полеглих захисників. Не оминули увагою також рішення у сфері освіти та охорони здоров'я. Було питання нашої лікарні, це штатний розпис, і в нас відбулося об'єднання, це поліклінічне відділення і нашої центральної лікарні, на кінець-то вони об'єдналися і буде працювати єдиний колектив Хустська міська центральна лікарня імені Остапа Петровича Віцинського. Злагоджено депутатам вдалося розглянути та ухвалити усі питання порядку денного.